Сергій Зажирило припаркував свій автомобіль ВАЗ біля будинку. З вікна своєї квартири побачив, машину придавило тополою. Був порив вітру, дерево. Був порив вітру, дерево було в такому сухому стані, є трухлявість всередині. І завалилося, виходить прямо на стійку автомобіля, припаркованого у дворі. Зачепило дроти, обірвало. Буду оцінювати збиток. Піду в райвідділ поліції до центрального району, буду писати заяву на адміністрацію. Віктор Семенов, який живе поруч, говорить, дерево було аварійним. Могу вам ще там продемонструвати парочку таких. Може вам продемонструвати ще парочку дерев, які теж в аварійному стані, які ось-ось впадуть. А тут гуляють наші діти. Я переживаю за життя своєї дитини, за життя інших людей, які тут виходять у двір пограти з дітьми. Тому нехай адміністрації почують нас, приїдуть, спиляють. Колодязь на Десі знаходиться на території центрального району. Голова адміністрації Олександр Береза говорить, звернень щодо аварійності цього дерева не надходило. Порядок знесення, скажімо так, дерев, він наступним чином, що не адміністрація складає акти, а люди якби мають звернутися до департаменту ЖКХ, спеціалісти виїжджають, обстежують дерево, складають акт або знесення, або кремування, або підрізка, ну, сухих гілок, і вже потім цей акт надходить до адміністрації району. То з приводу саме цього дерева, якби акт до адміністрації не надходить. Тобто він такого акту на виконанні немає в адміністрації. Дерево прибрали співробітники Державної служби з надзвичайних ситуацій. До місця події було направлено аварійно-рятувальне відділення аварійно-рятувальної частини аварійно-рятувального загону спеціального призначення. За допомогою бензопилих штіль було проведено розпил дерева та звільнено автомобіль від гілок. Внаслідок події ніхто не постраждав. На місці працювали співробітники патрульної поліції та слідчо-оперативна група. На місце події прибула слідчо-оперативна група центрального району. Наразі збираються всі матеріали та проводиться перевірка за вказаним фактом. На жаль, на зараз це вся інформація, яку ми можемо вам надати. Сергій Зажирило говорить, звертатиметься до суду, вимагатиме компенсацію. Світлана Кльосова, новини ЮА Миколаїв.